будь-як, хай вирішує це питання, якомога швидше впорядкувати. Але мене більше цікавить питання закону про мобілізацію. І мобілізацію взагалі це не українське ноу-хау придумати і вводити в дію. Третій рік піде війна, а у нас не прийнято рішення щодо мобілізації. Історія державності в світі, історія війн показує, хай піднімуть, полистають, вникнуть, розберуться, що мобілізація – це концентрація ресурсів держави, особливо на яку напали, для того, щоб підтримати, поповнити можливості, спроможності збройних сил такого роду держави нашої. А у нас третій рік, мало того, що союзники зволікають допомогою по озброєнній техніці, так ми самі внутрішні завдання домашні не виконуємо. І вже це відбувається третій рік. Тому що укомплектованість частин бригад, які зараз на передовій, протягом 1500 кілометрів стримують натиск, ворог наступає, проводить свою стратегічну наступальну операцію. І є об'єктивні закони війни, які говорять про те, що то там почали визмущатися, що Арахамія щось там наговорив. Це не Арахамія, це об'єктивні закони війни. Говорять про те, що чи є озброєння в Збройних силах сучасно, і тоді меншої кількості угрупування Збройних сил може протистояти ворогу. Якщо такого немає, значить це компенсується за рахунок того, що набирається більша кількість військовослужбовців з тим озброєнням, яке є у держави. Поки у нас ситуація, на жаль, друга. А нам треба перейти до першої для того, щоб перемогти в цій війні.